Коли вона почне повноцінно функціонувати? Ми фактично вже повноцінно функціонуємо. Вже? Вже, да, да, да. Вже декілька днів ми повноцінно. І шахар. Хто приходив по адмінпослугам? Конкретно люди по адмінпротоколу? Люди приходять по протоколам, основними за довідками для своєї компанії, довідки про ДТП, дізнатися стан розгляду свого адмінматеріалу по ДТП. От, ну, ми спробуємо, роз'яснюємо, поступово процес налагоджується. Перші дні, звичайно, не буду приховувати, буде дуже важко. Важко. Дуже. Да. Ну, знаєте, кайф в тому і приємність в тому спостерігати, як процес поступово налагоджується. Хто у вас був останній раз, скажіть, будь ласка, з яким питанням? Зверталися для отримання розширеної довідочки для страхової компанії. І мужчина висловився так, що дуже приємно у вас перебувати, ви зовсім працюєте на іншому рівні. Скільки ви вже людей прийняли? По моїм підрахункам 72 чоловіка. Вау. Так, але це те, що працювали? Управління Державтоінспекції міста Києва. Ми найкращі професіоналі. Ви протестували? Можемо перевірити, чи є така бажання. А можна вас зупинити? Будь ласка. Да. Це відповідно до кодексу про адмінправопорушення. Протягом 3 місяців у нас накладається стягнення. Я зараз півроку, 6 місяців. Так. Сьогодні ви побачили, як працює нова українська поліція не тільки на вулицях, а як вона працює з громадянами в обслуговуванні людей і в адміністративній практиці. Фактично це зал адміністративної практики. Якщо людині щось треба дізнатися про правопорушення, яке вона скоїла, якщо людині треба написати скаргу на діяльність поліції, якщо людині необхідно повернути назад права, які в неї були вилучені, якщо людині необхідно отримати довідку для страхової компанії внаслідок ДТП, вона приходить в цей центр і без черг, які раніше були в районних управліннях ДАІ в маленьких кімнатках, без зволікання часу, вона отримує поліцейську послугу. Це перший етап при формуванні взагалі адміністративних послуг. І до парламенту внесений закон і в першому читанні, вже проголосований після доволі тривалих дискусій, щодо реформування всієї системи колишнього радянського МРЕО і перехід на сервісні послуги в українській поліції. Тому ми вітаємо цей крок, і цей крок зроблений з допомогою наших американських партнерів. І це тільки перший крок в повній реформі поліцейського сервісу в Україні.